Ні виборам за законом Януковича. Під таким гаслом пройшла хвиля акцій по всій Україні. Не виключенням став і Дніпро. Вранці 15 травня під стінами обласної ради зібралися близько 200 представників політичних партій та громадських організацій. Мета одна – скасувати виборчий закон часів Януковича та ухвалити виборчий кодекс. Він передбачає проведення парламентських виборів за пропорційною системою з відкритими регіональними списками. Реформа вже може стартувати з наступного виборчого циклу, якщо Верховна Рада ухвалить проєкт, який пройшов перше читання. Аби донести свою ідею та привернути більше уваги до проблематики теперішнього виборчого закону, активісти вдалися навіть до театральних сцен. От уявіть собі пленарне перше засідання, і кандидати починають займатися тими речами, які вони звикли займатися – розпилом бюджету. Але такій системі треба покласти край і змусити Верховну Раду прийняти новий закон про відкриті регіональні виборчі списки. Це перший крок до такої серйозної деолігархізації української політики. Ми зможемо принаймні мати партійні списки, які будуть чітко відображати тих людей, які йдуть під тими чи іншими знаменами. Тобто я не зможу пройти як мажоритарник, а потім продатися там в БПП, Народний фронт або в партію регіонів.